Традиційно Закарпаття долучається до відзначення Шевченківських днів різноманітними заходами, що приурочені пам'яті великого кобзаря. Адже його величне слово на слуху не одне століття, а його постать досі посеред нас. У хусті до підніжжя пам'ятника Шевченка поклали вінки та квіти з нагоди 204-ї річниці з дня народження та роковин смерті українського поета. Сьогодні дійсно річниця дня народження і, на превеликий жаль, вже завтра дня смерті нашого великого кобзаря, дійсно величної постаті в історії української держави. На моє переконання, кожен справжній українець повинен, як мінімум, знати творчість, життєпис і історію людини, яка творила українську державу у досить такий нелегкий період. Тараса Григоровича Шевченка знає не лише вся Україна. Видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Власне, все його життя і творчість були присвячені українському народу. Натомість народ про це пам'ятає і донині, і щиро віриться, що й надалі не забуватиме. Хотів би привітати весь український народ з тим, що на теренах України народився такий визначний і досить великий патріот, який безпосередньо прославляв Україну в той період часу, прославляє Україну і зараз. До слова, до вшанування долучилася багаточисленна громадськість.